Молитві часто Господа благаєм, дай Боже сили і віри нас зміцни, але живемо, як самі бажаєм, в турботі, марноті проводим дні. Господь своєю милістю багатий, Він все з руки нам щедро подає і від нас чекає, коли будемо виповняти в житті своєму Писання святе. Бо Слово Боже не завжди в пошані, послухали й забули у ту мить. А Бог нагадує важливе виконання, тоді твій дім на камені стоїть. Коли ти прагнеш щастя неземного, коли душа від спраги знемогла, то знай, блаженні ті, чиї дороги ведуть до Божого живого джерела. Коли в життя прийдуть випробування, вітри подують і полють дощі, твій дім в той час руїни не зазнає, надією зміцнеться в душі. Господь твій захист, Він твоя опора, і що не сталося, поряд є завжди. За те, що в серці зберігаєш Його слово, тебе за руку буде Він вести. Як будеш пити із Його потоків, неначе дерево зазеленієш ти, і хоч свій плід залишить земні роки, родитимеш для Господа плоди. А джерело живе, то Слово Боже, Його вода втамує спраглий дух, в нім повнота і для душі обнова. Бери Його щодня до своїх рук, вникай у Нього і над ним роздумуй, вдень і вночі хай буде при вустах, якщо Його всім серцем ти полюбиш. Зростеш у вірі, мов весною сад. Воно освітлить в темряві дорогу, мов мед загострений з обох боків. Все зайве виріже він з твого серця, не залишивши болю і слідів. О, як важливо в слові пробувати, щоб свято жити й Господу служить, щоб людям ми могли його звіщати, дари Господні нам не загубить. Хай Слово Боже буде в нас пошані, на серце, що трепоче перед ним. Господь своїх небес святих погляне, і дощ пролє рясні благословінь. Отож пильнуй, мій друже, і молися, і силу Слові Божому черпай. У нього наче дзеркало дивися, своє життя по ньому лозвіряй. Амінь.